14-та молитовна стація. Тіло Ісуса вкладають до гробу. З Євангелія від Матея читання. Слава страстям Твоїм, Господи! А був на тому місці, де розіп'яли Його, сад, а в саду тому нова гробниця, які нікого ще не клали. Ось там, з огляду на юдейське споготування, і що гробниця була поблизу, покладено Ісуса. Прикотивши до гробу гробниці, великий камінь. Слава Богу! У тієї миті руйнувало лише склепіння каменю, яким закрили вхід до гробниці. І хто з людей, занурених у мотушню приготування Пасхи, міг знати, що за великою кам'яною брилою заховано найбільший скарб людства? Хто б припустив, що найбільш родюче і животворне зерно кинуте посеред каміння за 3 дні проросте на весь світ. Вони хотіли нас поховати, але не знали, що ми насіння. Земля України, тиха колиска для мільйонів героїв, приспаних у боях за її волю та правду, за церкву і віру Христову, рясно засіяна найкращими зернами простолюддя українського народу. Якби можна взяти їх у долоню та роздивитися, там повиті туманом минувшини козаки, мовчазні січові стрільці та воїни УПА, величні духом борці підпільної церкви, незбагненні у своїй відвазі герої Небесної Сотні та бійці російсько-української війни 2014-2016 років. Всі вони – ціна землі, на якій ти стоїш. І тобі вибирати, чи втоптати ці зерна в небуття, а чи плекати, аби проросли щедро. Про тих, чиї слова та подвиг крізь століття розривають тишу гранітних надгробних плит, блаженний Василій Величковський написав. Найкраще це побачили всі в останні роки, хто вірно витримав всі страждання і хто не зрадив українського народу. Це були ті, котрі були вірні Христові, котрих життя було оперте на його науку, яка є єдина правдива, кріпка, сильна і вічна. Хрест несе пані Надія Кульчицька, вдова героя України, генерал-майора Сергія Кульчицького, який загинув 29 травня під Слов'янськом на Донеччині. Вертоліт, в якому він летів разом з 12 військовослужбовцями, був збитий терористами. Всі вони загинули на місці. Помолімося за усіх, полегли в боях за волю України. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена ти між жінками,
і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Тіло Боже, плащаниці, положили на гробниці. Земля скрила в своїй.